Ми за здорове покоління. Саме під таким гаслом у Хмельницькому прикордонному загоні проходив місячник, присвячений популяризації здорового способу життя. Його фінальним етапом стали змагання, у яких взяли участь усі прикордонні відділи загону, а також бійці військової частини 3058 Національної гвардії України. Змагаються усі військовослужбовці строкової служби, зокрема з підрозділів охорони державного кордону, це відділ прикордонної служби Болград, Рні, Вилкова та Ізмаїл, а також прикордонна комендатура швидкого реагування. І, звісно, у нас сьогодні запрошені гості – це Національна гвардія. Тож побажаємо сьогодні спортивної вдачі всім, і нехай переможе сильніший. Урочисте змагання відкрив начальник Хмельницького прикордонного загону Олександр Берник. Користуючись нагодою, бажаю всім учасникам спортивної вдачі, чесної боротьби, і нехай переможе найкраще. Слава Україні! Професія військовослужбовця потребує гарної фізичної підготовки. Для забезпечення порядку та спокою населення, а також захисту державного кордону, потрібно бути сильним та витривалим. Тому активним тренуванням прикордонників приділяється неабияка увага. Фізичну підготовку ми проводимо щотижня по два рази, у вівторок і четвер по дві години. На цих заняттях наші військовослужбовці отримують рівень підготовки, як з легкоатлетичної підготовки, так з важкої атлетики, з силової, з рукопашного бою, з боротьби самбо. Це все включено в програму, згідно якої ми їх готуємо. Велику увагу фізичній підготовці та спорту приділяє також і на службі в Національній гвардії. Ділиться з нами пані Ольга. Тому запрошення взяти участь у таких змаганнях нацгвардійці прийняли із радістю. Спорт є пріоритетним напрямком у підготовці військовослужбовців Національної гвардії України. Нам запропонували прийняти участь у змаганнях, тому ми відібрали 8 кращих військовослужбовців. Але скажу вам, що у нас їх набагато більше. Військовослужбовці змагалися у багатьох конкурсах та естафетах, як загальнокомандних, так і одиничних. Серед них збір та розбір зброї на швидкість, віджимання, стрибки у мішках, притягування канату та багато іншого. У результаті затятої боротьби третє місце у змаганнях вибрала команда відділу прикордонної служби Рені. Друге дісталося нацгвардійцям, які лише одним балом поступилися переможцям – прикордонній комендатурі швидкого реагування. Кожен учасник без виключення отримав грамоту начальника загону, а переможців було нагороджено спортивними нагородами та короваями. Тетяна Цуркан, Дмитро Каричебан для програми новин.